Вітаю вас, дорогі глядачі, на передачі «Стіна плачу». Тема цього випуску – «Разом з вежами валиться світогляд». На прикладі краху будівель Всесвітнього торгового центру, що стався 11 вересня 2001 року, психологи досліджували, чому багато людей відмовляється приймати науково доведені факти протилежні офіційній версії уряду. І дійшли висновку, що за цим криється страх, який може похитнути фундамент життя та змінити уявлення про державу-батька, яка піклується про справедливість та безпеку громадян. Гасло, що не повинно бути того і не може бути, призводить до ігнорування реальних фактів. Ця поведінка втечі від реальності може торкнутися всіх областей особистого та суспільного життя. З психологічної точки зору, зцілення від страху відбувається тільки безкомпромісному відстоюванні істини. Тому давайте вчасно виправляти наш світогляд і як повнолітні подбаємо взяти на себе відповідальність, щоб нещадно викривати неправду. Дякую за увагу. До нових зустрічей.